У Донецьку внаслідок артобстрілу одна людина загинула, ще восьмеро дістали поранення. Про це повідомили в міській раді міста. Бойовики обстріляли житлові квартали. Снаряди терористів пошкодили приватні будинки, багатоповерхівки та інфраструктуру у Київському районі. Комунальні служби працюють у посиленому режимі. Наразі триває відновлення пошкоджених газопроводів і електромереж. Крім цього, у Донецькій міськраді повідомили, що попри складну ситуацію, громадський транспорт у місті працює у звичному режимі. На Луганщині бойовики з градів обстріляли 6 населених пунктів. Про це повідомила прес-служба губернатора Луганської області Геннадія Москаля. Снаряди вибухали в околицях і на вулицях селищ Кримського, Трьохізбенка, Чорнухине, селище міського типу Станиця Луганська, міст Горне і Щастя. Найбільше постраждало від обстрілу селище Кримське Новоайдарського району. Під час першої атаки градом зруйнували 3 житлові будинки. Там обійшлося без жертв і поранених. Потім бойовики знову обстріляли Кримське, саме тоді, коли біля селищної ради зібралися місцеві жителі для отримання гуманітарної допомоги і пенсій. Терористи обстріляли з мінометів і градів Станицю Луганську, в якій пошкоджено декілька будівель. Після обіду диверсійна група бойовиків, зайшовши з боку ЛНР до селища міського типу через Сіверський Донець, із засідки обстріляла з гранатометів і автоматів патрульний автомобіль спецбатальйону МВС Чернігів. У результаті 3 міліціонерів загинули, ще 5 дістали поранення. Упродовж 16 листопада у зоні АТО 6 українських військових загинули, 9 дістали поранення. Наразі найскладніша ситуація склалася в районі траси Бахмутка. Там неодноразово відкривали вогонь з градів по військових поблизу Кримського та Трьохізбінки. Також під обстріл потрапив підрозділ, розташований у районі Щастя. Двічі з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї терористи обстріляли позиції захисників Донецького аеропорту. Загалом за добу зафіксовано майже 40 обстрілів, 2 штурми і 1 засідку бойовиків. Бойовики продовжують напади та обстріли сил антитерористичної операції. Відмічається переміщення та перегрупування російських військ та бойовиків. Спостерігається нарощування сил та засобів ураження бойовиків на напрямках селищ Піски, міст Мар'їнки, Красногорівки та Авдіївки Донецької області. За минулу добу ми втратили 6 наших військовослужбовців. Ще 9 отримали поранення. Україна може дати відсіч російській агресії. Про це заявили у Раді національної безпеки і оборони. За словами Андрія Лисенка, українська армія має бути готова до розвитку будь-якої ситуації. На випадок агресії вже підготовлена перша лінія оборони та підсилено підрозділи. Також речник РНБО додав, що вже знято з розконсервування додаткові технічні засоби оборони, вогневі засоби ураження та підготовлено додаткові підрозділи людей, які перебувають в активному резерві. Вони готові вирушити в будь-якому напрямку, де відбудеться агресія. Ситуація на території Донецької та Луганської областей залишається напруженою. Бойовики продовжують напади та обстріли позицій сил АТО. Фіксуються переміщення та перегрупування російських військ та бойовиків. Нарощування сил та засобів ураження бойовиків відбувається на напрямках селища Піски, міст Мар'їнка, Красногорівка та Авдіївка Донецької області. Найбільш активними напрямами обстрілів позицій АТО залишаються Дебальцевський, Луганський та Донецький. Українська артилерія у районі Путилевської розв'язки в Донецьку завдала удару по групі терористів «Спарта». В результаті цього знищено 23 бойовиків. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Ще 27 дістали поранення, серед них і ватажок бойовиків «Моторола». Сили АТО використовували високоточну зброю, що спроможна ефективно ліквідувати визначені цілі. На Луганщині атакували блокпост Нацгвардії. Силовики зазнали втрат. Про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України. Зазначається, в результаті обстрілу загинув один нацгвардієць. Ще 2 отримали поранення. Старший офіцер групи бойової та спеціальної підготовки Вінницької військової частини Нацгвардії майор Олександр Каплінський помер у міській лікарні Лисичанська від осколкового поранення в голову.
Жителі окупованої частини Луганщини виходять на протести проти терористів. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, 16 листопада у Червонопартизанську відбувся масовий стихійний схід громадян, які висловлювали невдоволення діями терористів. Зокрема, люди обурені відсутністю грошового забезпечення та продуктів. Гуманітарна ситуація на територіях підконтрольних бойовикам загострюється. Українська влада готує рішення про компенсацію громадянам збитків, завданих військовими діями. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Він запевнив, що після прийняття такого рішення люди зможуть отримати матеріальне відшкодування. Гроші виділятимуть для відновлення зруйнованого житла чи купівлі іншого в більш безпечному місці. Лисенко пояснив, для отримання відшкодування потрібно документально зафіксувати пошкодження та руйнування будівлі. Порошенко наказав припинити обслуговування рахунків населення і бізнесу у зоні антитерористичної операції. Про це йдеться в указі глави держави про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 4 листопада про невідкладні заходи зі стабілізації соціально-економічної ситуації у Донецькій і Луганській областях. Указ набув чинності від дня його публікації, тобто з 14 листопада. Нагадаємо, Кабінет міністрів затвердив перелік населених пунктів, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють або здійснюють не в повному обсязі свої повноваження. Згідно з розпорядженням, до переліку населених пунктів, що не підконтрольні українській владі, увійшли Донецьк, Горлівка, Янакієве, Макіївка, Харциськ, Луганськ, Алчевськ, Антрацит, Красний Луч, Ровеньки, Свердловськ, Стаханов і Первомайськ. Поки не виконуватиметься Мінський меморандум, необхідності підписувати інші документи немає. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, протокол, який сторони підписали у Мінську 5 вересня, та меморандум, який підписали 19 вересня, є основою для врегулювання конфлікту на Донбасі. Також представник РНБО зазначив, українська сторона виконує Мінські домовленості та очікує цього від бойовиків. Протокол, який був підписаний у Мінську 5 вересня, та меморандум, який був підписаний 19 вересня, вони є основою для врегулювання конфлікту на Донбасі. Поки вони не будуть виконані, необхідності збиратися і підписувати новий документ немає сенсу. Українська сторона готова і виконує Мінські домовленості, ми очікуємо це від сторони, яка їх постійно порушує. У Донецькій області на місці катастрофи Boeing 777 знайшли останки тіл. Про це повідомив речник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Майкл Бацюрків. Крім цього, з місця трагедії вже почали вивозити уламки авіалайнера. Також триває пошук досі незнайдених жертв катастрофи. Через постійні обстріли робота експертів на місці падіння літака малазійських авіаліній ускладнюється. 7-й гуманітарний конвой, який прибув з Росії на підконтрольні ЛНР райони Луганської області, привіз лише боєприпаси. Про це заявив голова департаменту масових комунікацій Луганської ОДА Ярослав Галас. За його словами, в Росію вантажівки повернулись порожніми. Галас зазначив, що машини приїхали 16 листопада, розвантажилися і поїхали. Як повідомляють місцеві жителі, які бачили цей конвой на власні очі, там нічого, крім боєприпасів, не було. За словами очевидців, ані їжі, ані теплих речей, ні медикаментів у машинах не було. У ДНР збираються ввести розрахунки в рублях. Про це заявив один з ватажків сепаратистів Денис Пушилін. За його словами, вже давно мова йде про те, що доведеться вводити бівалютну систему, адже наразі самопроголошена республіка залежить від гривні. Після оголошення Києвом скасування гривневого потоку до окупованих територій, у підконтрольних терористам містах не вистачатиме готівки. За словами Пушиліна, юристи уряду ДНР наразі розробляють варіанти, як, залишаючись у правовому полі, розпочати торгувати з Росією за рублі. Це і забезпечить, на думку сепаратистів, та надходження в республіку готівки. Росія в Криму порушує свою зобов'язаність щодо дотримання прав цивільних осіб на окупованій території. Про це йдеться у доповіді міжнародної правозахисної організації Human Rights Watch. Зокрема, правозахисники акцентують увагу на обмеження свободи слова, залякування та переслідування політичних супротивників, етнічних кримських татар і громадян, які мають проукраїнську позицію. Таким чином, через примус мешканців Криму до прийняття російського громадянства, влада також долучилася до дискримінації українських громадян, заклавши підґрунтя для їх подальшого вигнання і порушення
порушила свої зобов'язання щодо захисту прав людини, які має виконувати у якості окупаційної влади відповідно до міжнародного гуманітарного права. Серед таких порушень правозахисники називають використання російського нечітко сформульованого та надмірно широко антиекстремістського законодавства, переслідування українських і кримсько-татарських медіа, підтримку незаконних збройних формувань, самооборони, обвинувачених у викраденнях, побиттях і тортурах. Якщо під час коаліційних переговорів не вдасться домовитися про розподіл посад у новому кабінеті міністрів, то можливе формування уряду без політиків. Про це заявив кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Микола Томенко. За його словами, не може українська держава бути заручником того, що хтось хоче бути вічним міністром, хтось вічним головою Верховної Ради, а хтось очільником СБУ. Томенко наголосив, якщо не вдасться знайти формат дієвого і взаємоконтролюючого механізму між урядом і парламентом, тоді є два варіанти виходу із ситуації. Або ще одні вибори, або технократичний уряд без політиків взагалі. Порошенко назвав Україну найнебезпечнішим місцем у світі. За його словами, Україна є наразі найнебезпечнішим місцем у світі, навіть небезпечнішим, ніж загроза Ісламської держави і все, що відбувається на Близькому Сході. Президент наголосив, що в країні є тисячі російських вояків, сотні танків, важка артилерія. А це одна з найбільших армій світу, яка погрожує Україні і всій Європі. Лідер також додав, що Україна дотримується усіх пунктів плану про мирне врегулювання ситуації на Сході, але Росія постійно його порушує. Президент Чехії Мілош Земан вважає, Україні немає сенсу надавати економічну допомогу. За його словами, треба зрозуміти, що в Україні просто громадянська війна. Тому треба займатися не якимись мріями про підтримку, включаючи економічну підтримку України. Адже в умовах громадянської війни економічна підтримка – це повна нісенітниця. Президент Чехії також висловив песимістичні погляди щодо швидкого вирішення кризи в Україні і зазначив, що для уникнення банкрутства необхідно зупинити громадянську війну. Мілош Земан у черговий раз розкритикував санкції ЄС проти Росії і зазначив, що він є не єдиним європейським лідером, який скептично ставиться до такої політики. Нагадаємо, президент Чехії – це єдиний європейський лідер, який публічно заперечує факт вторгнення російських військ на схід України. Свою велич Росія мала б доводити успіхами, а не викликанням страху у сусідів. Про це заявив президент Польщі Броніслав Комаровський. За його словами, Росія – велика держава, яка може свої масштаби доводити різними шляхами. Причому польський лідер зазначив, хотів би, щоб Росія це визначала модернізацією, економічним розвитком, здатністю співпрацювати із сусідніми країнами. Комаровський нагадав, що Росія примирилась із тим, що членами Європейського Союзу і НАТО стали Польща, Чехія, Угорщина, Словаччина, країни Балтії, хоча перед тим заявляла, що ніколи з цим не змириться. Відтак і західні амбіції України Росія мала б узяти до уваги. Президент Польщі вважає, що коли успішна Україна переконає російську громадськість у тому, що жити там стає краще, то й Росія прагнетиме також цього досягти. Тільки тоді відкриється можливість модернізувати російську державу. Тоді Росія стане іншою. Володимир Путін виступив за федералізацію України. За його словами, Україна – складна країна і не тільки за етнічним складом, але й за процесами її формування у сьогоднішньому вигляді. Причому російський лідер вважає, що майбутнє в Україні є. На думку Путіна, це велика країна, великий народ з великим населенням. Окрім цього, президент Росії зауважив, що Україна – це велика європейська країна з європейською культурою. При цьому російський лідер вважає, що висловлювання не про федералізацію, а про децентралізацію є грою слів. Ну, ситуация в целом, на мой взгляд, имеет хорошие перспективы к урегулированию, как это ни покажется странным, но все-таки созданы структуры с обеих сторон, которые могли бы с большей ответственностью решать стоящие перед ними задачи, имея в виду прежде всего интересы людей, которые проживают на всей территории Украины и на юго-востоке этой страны. Британський прем'єр-міністр Девід Кемерон попередив про нову глобальну економічну кризу, яка може бути не за горами. За його словами, Єврозона балансує на межі третьої можливої економічної кризи, яка супроводжуватиметься високим рівнем безробіття, падінням зростання і реальним ризиком падіння цін. Економіки, що розвиваються, які були головною рушійною силою зростання на ранніх стадіях виходу з кризи, наразі уповільнюються.
Рубль сильно дешевше через загрозу нових санкцій проти Російської Федерації. Таким чином, станом на ранок 17 листопада, долар США оцінювався на московській біржі у 47 рублів 39 копійок, що на 22 копійки вище попереднього закриття. Євро дорожчає на 32 копійки і оцінюється у 59 рублів 37 копійок. Це відбувається на тлі негативної динаміки нафти і ймовірності введення нових санкцій Євросоюзом проти Росії через дестабілізацію ситуації на сході України. Стримувати негативний ефект від падаючої нафти і наслідків скасування Центробанком регулярних валютних інтервенцій можуть продажі експортної валютної виручки під додатковий період, що розпочався 17 листопада. Динаміка багато у чому обмежена очікуваннями підсумків аукціонів валютного репо і валютних депозитів, які також проводяться у цей день російськими регуляторами. Падіння цін на нафту не вплине на бюджет Росії. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. За його словами, зниження вартості чорного золота пов'язано зі збільшенням видобутку і зниженням попиту. Та на російському бюджеті це ніяк не відіб'ється. Падіння цін на енергоносителі, я думаю, що це событие конъюнктурного характеру, связане з увеличением добычі и понижением спроса. Вот два фундаментальных фактора. Есть еще третий фактор – это монетарные колебания курса доллара. И, соответственно, мне, думаю, объяснять не нужно. Соответственно, это влияет на цены на нефть. На бюджет России, хочу подчеркнуть еще раз, снижение цен на нефть не влияет. Володимир Путін розраховує, що країни, які вирішили ввести антиросійські санкції, усвідомлюють, що ситуацію необхідно нормалізувати. Зокрема, на самітах АТЕС у Пекіні і G20 в австралійському Брізбені щодо санкцій йшлося лише загалом. Про це після зустрічі Великої двадцятки розповів власне президент Російської Федерації Володимир Путін. На питання про те, як довго може тривати турбулентність у світових питаннях, російський президент відповів: це не тільки від нас залежить, а й від партнерів Росії, у тому числі і від їх філософії будівництва міжнародних відносин. И реальная действительность и виртуальная жизнь в средствах массовой информации, во всяком случае, в данном случае, сильно разошлись между собой. И наш хозяин, господин премьер-министр, он действительно, я уже об этом сказал, хочу повторить, создал очень благоприятную атмосферу совместной работы. Да, в чем-то наши взгляды не совпадают, но дискуссия была предметной, благожелательной и содержательной, на мой взгляд, очень полезной. Говорили мы на двухсторонних встречах, но вы говорили, естественно, про украинские проблемы. Ну, там как-то звучала эта тема о том, что эти санкционные меры наносят ущерб всем, и тем, в отношении которых эти санкции пытаются ввести, и тем, кто их вносит. Норвегія виступила за посилення санкцій проти Росії. Прем'єр-міністр країни Ерна Сольберг заявила, що РФ створює серйозну кризу у політиці безпеки. Вона зазначила, що нові заборони на адресу Росії не бажані, але їх все-таки приймуть у разі потреби. І якщо буде така необхідність, Норвегія підтримає посилення санкцій, наголосила прем'єрка. Очільниця уряду зауважила, що норвезька влада ще у березні засудила анексію Криму Російською Федерацією та додала, що Росія продовжує дестабілізувати ситуацію у східній Україні. Окрім цього, Сольберг анонсувала норвезький пакет підтримки для України. Канцлер Німеччини різко розкритикувала поведінку Володимира Путіна в українському конфлікті і закликала ЄС та США до спільної позиції щодо Росії. Вона закликала Захід до рішучих і спільних дій щодо Росії задля розв'язання українського конфлікту. Очільниця німецького уряду жорстко розкритикувала російського президента Володимира Путіна та попередила про велику пожежу, яка може виникнути через ситуацію в Україні. За словами Меркель, Росія все ще сповідує старе мислення категоріями сфер впливу, що призводить до попирання міжнародного права. А це, вважає канцлер, ставить загалом під сумнів мирний устрій в Європі після жахів двох світових воєн та кінця Холодної війни. І знаходить своє продовження у впливі Росії на дестабілізацію ситуації на сході України. Меркель зауважила, що мислення категоріями сфер впливу не повинно утвердитися. Другий тур президентських виборів у Румунії завершився. Перемогу здобув 55-річний етнічний німець Клаус Йоханіс, випередивши чинного прем'єр-міністра країни Віктора Понту. Новообраний президент, мер міста Сібіу, має правоцентристські погляди. Зазначимо, що у першому турі він значно відставав від нинішнього очільника уряду.
Тимчасовим президентом Буркіна-Фасо став екс-міністр закордонних справ Мішель Кафандро. Він є гарантом Конституції і договору про перехідний період. Мандат тимчасового глави держави завершиться одразу після інавгурації переможця президентських виборів. Перехідний період, згідно з угодою між військовими політиками та громадськими діячами, триватиме близько року. У цей час готуватиметься до проведення президентських і парламентських виборів. Китай і Австралія створили зону вільної торгівлі. Представники влади обох держав підписали відповідний договір. Підписання відбулося в австралійському парламенті. Цю угоду готували впродовж 10 років. Згідно з нею, Австралія за 4 роки має скасувати мита на ввезення китайських товарів. Китай має зробити те саме для більшої частини австралійського імпорту. Ісламісти стратили ще одного заручника – американця Пітера Кесіга. Бойовики ісламської держави оприлюднили в мережі інтернет відповідний відеозапис. Чергову жертву обезголовили. 26-річний чоловік – колишній військовий, який після завершення служби в Іраку повернувся на Близький Схід як співробітник гуманітарної місії. Його взяли в полон рік тому. Батьки хлопця кілька місяців тому звернулися й до ісламістів через відеоролик на YouTube, проте це не допомогло. Президент США Барак Обама висловив співчуття батькам загиблого. Теракт у Кабулі забрав життя 3 людей, ще 22 особи дістали поранення. Відомо, що мішенню терористів була депутатка Шукрія Баракзай, яка є активним борцем за права жінок. Саме їй таліби неодноразово погрожували розправою, проте в результаті вибуху постраждали звичайні люди. Терористи підірвали машину поряд із чиновницьким кортежем. 42-річна депутатка отримала незначні поранення. Щонайменше 6 людей загинули через теракт у Багдаді. Ще 28 осіб дістали поранення. Терористи наповнили автівку вибухівкою, що спрацювала в шиїтському районі іракської столиці. Вибух стався на сході міста. Окрім людських жертв, пошкоджень зазнали кілька крамниць і автомобілів. Вулкан Кілауеа загрожує діловому центру острова Пахуа. Потік лави рухається в бік промислового комплексу міста. Гавайський вулкан вже знищив житлову будівлю тиждень тому. Через загрозу, яку несе гавайський вулкан, мешканці 50 будинків змушені залишити свої домівки. Нагадаємо, найактивніший на землі вулкан почав своє виверження 27 червня цього року. До сьогодні палаюча лава здолала вже 22 кілометри, спаливши майже все на своєму шляху. У Чехії та Словаччині святкують 25-річчя Оксамитової революції. 17 листопада 1989-го у Чехословаччині відбулося безкровне повалення комуністичного режиму в результаті вуличних акцій протестів в листопаді-грудні 1989 року. Рух проти політичного режиму в Чехословаччині розгортався під гаслами демократії, незалежності і зближення з Європою. Розпочата в СРСР перебудова підштовхнула опозицію у Чехословаччині до рішучих дій. В якості головного методу обрали компанію вуличних демонстрацій з провокуванням влади на застосування насильства. Вирішальним імпульсом до подій, що увійшли згодом в історію під назвою «Оксамитова революція 1989 року», стала студентська демонстрація 17 листопада, яку організували у пам'ять Яна Оплетала, чеського студента, який загинув у 1939 році під час протестів проти нацистської окупації Чехії. В Аргентині та Бразилії відбулися традиційні гей-паради. У Буенос-Айресі вже 22-й рік поспіль представники сексуальних меншин проводять цей захід. Зазначимо, що Аргентина – одна з небагатьох країн світу, де одностатеві шлюби дозволені та легалізовані. А в Ріо-де-Жанейро цьогоріч гей-парад зібрав найбільшу кількість учасників. Папа Римський стурбований через зростання ворожості до мігрантів. Франциск висловив занепокоєння, адже в європейських містах зростає напруженість у зв'язку з імміграцією. Під час щотижневої проповіді на площі Святого Петра понтифік закликав місцеве населення і іммігрантів до співпраці. Нагадаємо, нещодавно в одному з неблагополучних районів Рима відбулися виступи проти напливу іммігрантів. У США на аукціоні вперше продали марихуану. Торги відбулися у штаті Вашингтон. В аукціоні взяли участь лише ті продавці, які мають державну ліцензію на реалізацію легкого наркотику. Загалом з-під молотка продали 226 кілограмів марихуани. На продаж виставили понад 20 видів легкого наркотику. Нагадаємо, що у 23 американських штатах вживання марихуани дозволене у лікувальних цілях. Пацієнти, хворі на рак або СНІД, можуть придбати її за рекомендацією лікаря.
На аукціоні в Парижі капелюх Наполеона продали за 2 мільйони євро. Власником лоту став південнокорейський колекціонер. Дотепер цей предмет одягу зберігався в колекції княжого палацу Монако. Примітно, що шлюбний контракт Наполеона Бонапарта і його дружини Жозефіни продали за значно меншу суму – у кілька сотень тисяч євро. Зазначимо, що за 15 років свого правління французький імператор мав близько 120 капелюхів. 19 із них збереглися до сьогодення. У Сіднеї відбулася світова прем'єра режисерської роботи Анджеліни Джолі. На презентацію стрічки під назвою «Незломлений» голівудська акторка прийшла разом з чоловіком Бредом Піттом. Для такого заходу зірка обрала сукню від Гуччі. Нагадаємо, у сюжет фільму лягла історія американського бігуна Луї Замперінні, який під час Другої світової війни потрапив у полон до японців. Завдяки хоробрості спортсмен вижив і повернувся на батьківщину. Зазначимо, до початку зйомок режисер особисто познайомилася з легендарним спортсменом. Thank you.